Чергову комісію з питань комунальної власності та міського господарства депутати присвятили розгляду електронних петицій від громадян. На пленарне засідання підготовлено 6 петицій, які в результаті голосування набрали необхідну кількість голосів. Зокрема, мешканка Слов'янська Олена Родіонова просить встановити дитячі майданчики на вулиці Вокзальній біля будинків 62 та 64. Цю петицію підтримав відділ житлово-комунального господарства, тому депутати також погодили це рішення і доручили у ЖКХ розробити відповідний проєкт. А ось петицію громадянина Юрія Приходько підтримали за виключенням 2 пунктів. Мені пропонують підтримати 2 питання щодо проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Мостова, вулиця Гагарина і встановлення дитячого майданчика в районі магазину «Буржуй». 2 питання не підтримувати, які проведення грейдерування та очистки вулиць без твердого покриття на мікрорайоні Залізничний 1 двічі на рік. В місті Слов'янськ на сьогодні налічується 226 кілометрів доріг без твердого покриття. І двічі на рік у нас не вистачить бюджету міста виконувати грейдерування. Також підтримали депутати і петицію Сергія Астахова щодо обробки зелених насаджень у місті від кліщів. За словами начальника відділу охорони здоров'я, наразі це питання стоїть гостро, адже кількість укусів кліщами щороку зростає. Вот 3 місяці, прошедшие этого года, 126 укусів було. Це люди, які обратились за медицинской помощью. А скільки тих, хто не обратився? По болезни Лайма у нас показатель заболеваемости превышают областные в несколько раз. Наш район эндемичный по заболеваемости боррелиозами. И вот сейчас мы получили информационное письмо из лабораторного центра на нашей санстанции о том, что стали фиксироваться и клещи, которые переносят энцефалит. Если то, чего не было раньше, вот сейчас мы получили такую информацию. Есть способы и все. Есть способы. Нужны деньги. Вот и все. Нет, нужно хотя бы вникнуть, кто это делает, где это делает, какие рассылки. Вот я понимаю, вот это же уже вникнуть. Так, правильно, я говорю, кроме покоса, понимаете, да. То есть, я же понимаю, что надо еще химическое обработать. Да, именно. Но мы этого не знаем. На самом деле надо вникнуть. В УЖКГ кажуть, треба розбиратися, яких саме заходів, окрім покосу трави, треба вживати, аби зменшити кількість кліщів. Також одноголосно підтримала комісія і петицію про ремонт дорожнього полотна на вулиці Григорія Данилевського, про встановлення дитячого майданчика в районі музею та капітальний ремонт мосту через річку Казенний Торець. Втім, остаточні рішення будуть ухвалені на сесії міської ради.